У патрульній поліції Закарпаття оприлюднили аналіз по кількості ДТП в краї за 2019-2020 роки на території їхнього обслуговування. А це місто Ужгород, місто Мукачево та дороги М06, М08, М24, H09. Кількість автопригод у загальному збільшилася, проте є тенденція на зниження за певними показниками. Основні причини автопригод з постраждалими – це, звісно, перевищення безпечної швидкості. Це понад 285 випадків. Це порушення правил маневрування, 105 випадків. Це керування транспортним засобом у нетверезому стані, 61 випадок із загальної кількості, це понад 11%. Недотримання дистанції і решта таке, порушення правил обгону, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил проїзду перехрест, порушення правил проїзду пішохідних переходів. Також відомо, що найчастіше повідомлення про мото та автотроші з постраждалими надходили у вечірні години. У поліції закликають водіїв бути уважними та обережними на дорогах.